Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал «Парфум Емоції». І це я знову з вами, Антоніна. В нас скоро свято, новорічне буде, вже кром всі так готуються люди, потихеньку прикрашають свої ялиночки. Ну і я так думаю, в чому б його зустріти Новий рік, який би собі аромат. І так дивлюся, я вже давно-давно хотіла якийсь аромат від Мікалав. І думаю, зайшла так, подивилася на сайт, дивлюся, тут Мікалав. Такий невеличкий тестерочок. Зараз ми зробимо з вами розпаковочку. 10 міліграмчиків, кристал, монкристал. Я вже давно такий хотіла, давно дивилася на нього. І думаю, ось на скоро Новий рік. І надягнути треба щось на себе таке гарне, приємне. Щоб зробити собі такий святковий настрій. І щоб людям зробити святковий настрій, хто біля мене. Збігала тільки що на нову почту. Отримала свій парфумчик, так швидко прийшов. І хочу з вами зараз розпечатати і поговорити про цей парфум. По дорозі забігла до супермаркета, пороздивлялася різні прикраси новорічні, на ялиночки подивилася, потім забігла, подивилася на різні продуктові там наборчики. Треба ж якесь меню придумати, щоб щось приготувати, якісь смаколики для внуків, якісь м'ясні трошечки страви для дорослих. Ну, так подивилася, тепер мені треба буде скластися, так, прицінитися, який вийде цей новорічний кошик нам. Ну, і прибігла зараз додому, і думаю, зроблю з вами розпечаточку і випробую свій новий парфумчик. От такий він, дивіться, такий у нас. Я вам картинку дам велику, така ось кульочку йде, ми маємо цей кульочок. Ось тут, штрих-кодик я ось розірвала, відкрила. Так, достаємо наш парфумчик. Це, бачите, тут просто написано. Штрих-код, назва парфум, виробник. А тут у нас, дивіться, така як косметичка. Гарна шкіряна і такий чохольчик. На такому монії. Так, відкриваємо. Ага. І тут у нас, да, тестерочок. Дивіться, тут у нас написано Мікалав. Вибито. Тут достаємо такий тестерочок, тут такий гарний, як косметички, тільки під парфумчик, м'якеньке таке. І дивіться, тут такий парфумчик, це тестерочок 10 мг. Сам парфум дуже в красивому, гарному такому флаконі, в такій коробці, але я думаю, 10 мілограмчиків досить, тому що цей парфум, ну як вам сказати, це люкс, але він такий як ніша під нішу, він недорогий. Але й не дешевий. І 10 міліграмчиків. Була дуже гарна, дуже приємна ціна, і я вирішила його взяти. От тут у нас написано Мікалав. Тут у нас написано Мон Парфум Кристал. Ось Мон Парфум Кристал. Тут у нас бач-кодик. Дивіться, тут у нас кришечка така. Може, хтось хоче теж собі придбати, буде знати, в якому флакончику йде. Ого, яка кріпка, дивіться, так, тут у нас така кришечка з спрейчиком, зараз я нанесу на себе, так, пусте, ага, пробочка, о, все. Ой, дуже прекрасний аромат, ви знаєте, дуже гарний, новорічний буде, я його, як то кажуть, брала всліпу. Про його аромат дуже багато читала, слухала різних блогерів, зрівнювала, на який він похожий, на який не похожий аромат. І вирішила, що цей аромат під новорічну ялиночку для себе, коханої. І що я вам скажу, і такий на це свято до прекрасного гарного обрання буде дуже гарно і прекрасно дивитися. Так ж, мої враження про цей аромат, як я наношу на себе, ви знаєте, да, аромат прекрасний, так як і я думала, все так і є. Зразу виходить такий аромат карамелі, але карамелі солонкувато. Я дуже полюбляю в парфумах солону ноту. Такий солонуватий, карамельово, потім червоний перчик, такий дзвінкий червоний перчик виходить. Підходить тут у нас, ви знаєте, тут така красива болгарська троянда, і вона вимішується з таким гарним, таким мускусом ніжним, пушистим, навіть його аж не відчувають, дуже багато амбри. Амбри дуже багато. Дивіться, він сам темний такий,
Жидкість вся така темна-темна. Я думаю, коли темна він у флакончику сам парфум, водичка темна, він завжди дуже насичений. Але це мої перші враження, тому що я його тільки принесла, він ще холодний, не відстоявся, кажуть, не відлежався, не відпочив з дороги. І то вже такий насичений, такий амброво, карамельно-солонкувато, трояндово, такий червоно перчиковий дзвінкий. І ви знаєте, аж такий амбра із мускусом і оцей карамель солонкуватий робить такий аромат прямо такого меду густого, аж навіть соковитою, солодкою грушею відчувається. І ви знаєте, тут база не входить такий люкс або таку якийсь дешевий. Він якийсь такий, такий дорогий, дуже дорогий шлейф буде. Але шлейф тут чомусь мені так здається, не знаю, ще потестую, він в мене ще відлежиться, до свята ще час у нас є. І я думаю, якраз йому цього часу вистачить. Потім розкажу, як він себе повів після відпочинку. Що я вам скажу, тут буде шлейф інтимної зони. Мені здається, що дуже великий шлейф в ньому не буде, може, що він просто із того, з дороги. А от стійкість дуже буде гарна. Дуже гарна, тому що я вже відчуваю. Ви знаєте, а може, коли він і відстоїться, буде навіть дуже шлейфовим, тому що він такий дуже амбровий, такий дуже, вже чую, такий дуже такий насичений, гарний аромат. Дуже прекрасний буде, такий святковий, зимовий. Влітку не знаю, влітку мені здається, що він дуже буде такий. Тут ваніль така прям ванільна, трояндово, перчиково, карамельно-солоновато, мускусно-амбровий. Отакий аромат. Отак, як відчуваю я все. Потім ноти подивлюсь. Ну, ноти я ще не дивилася, не знаю, якось так. Не пам'ятаю, які, але отак на мій, якась сліпий за тест. А отак я відчуваю, отакий я відчуваю цей аромат. Дуже розкішний, гарний, дуже ніжний, приємний, прекрасний аромат. Так що в кого є такий аромат, напишіть мені, яка в нього стійкість, напишіть мені, який в нього шлейф, як вам подобається, які вам ще парфуми цього бренду подобаються, тому що в мене від цього бренду це перший парфумчик, в мене якось ніколи цього бренда намікала, я ніколи не звертала якось уваги. Якось незнайома з цим була брендом, але щось захотілося мені новенького, якийсь парфумчик нового бренда. Ну, я, так ви знаєте, потестувала, попробувала, мені дуже сподобався. Дуже гарний, дуже такий самобитний парфумчик, не входив дешеву базу. Мені здається, що він ще як відстоїться, він буде такий ще гучніший, багатший. Ну і ще потестую, подивлюся, як він буде розкриватися. Нота серця, яка буде кінечна нота, мені буде дуже цікаво. Може, в кого є вже такий аромат, напишіть мені, як він на вас, як він вам здається, які там ще є аромати цього бренда гарні. Ну, дивіться, він така, мені тестер подобається, як він акуратненько положив собі ось цей чохольчик, закрив, дивіться, цей тревелочок, вкинув сумочку і все. І він не тяжкий, легенький, і все время з собою можна його взяти і в дорогу десь, і десь на роботу, так як ви десь на працю йдете, він постійно буде з вами в вашій косметичці. Можна оновити, якщо він буде не дуже стійким, мені здається, він буде стійким. Тому що вже такий прямо аж розійшовся по всій кімнаті. Ну що ж, розповіла я вам про такий свій новорічний парфумчик, який я собі придбала і який я одягну під новорічну ялиночку. А які ви одягнете парфуми, які у вас є, розкажіть мені. Може у вас якісь там такі гарні є парфумчики. Мені дуже цікаво читати, коли ви пишете свої різні відгуки, різні парфуми нові, розповідаєте про них. Ну, а на цій ноті буду закінчувати. Дякую вам за ваші лайки, вподобайки, за ваші підписи. До побачення, до нових відеооглядів.